я місце Краматорське, де. Диві. Мене звати Куть Юрій. Це Віталій, Віталій Залуцький. Ми всі з Луцька. Нас приїхало 15 чоловік. Ми займаємося бізнесом і разом волонтеримо. За підтримки фонду «Добра справа», за підтримки церкви міста Володимир-Волинський. Да, і... Ми зробили таку акцію, щоб нагодувати наших військових. А чим годуєте? Плов. Роздали біля тонни печива домашнього спеченого. Пасок, два піддона, це півтори тонни кока-коли, енергетиків. Декілька тисяч порцій кави, да, які передавали волонтери з Італії. Дякую. Дівчинка, вам кави? А давайте. Опа, супер. І наш саме класний баріста.